Зовнішнє незалежне оцінювання – це надзвичайно важлива подія в житті кожного абітурієнта, випускника 11 класу. Декілька порад вам, дорогі випускники. Думай про можливості, які відкриваються після складання зовнішнього незалежного оцінювання. Про нових друзів, про мрійну професію, про переваги студентського життя. Якщо хвилювання здається вам надмірним, глибоко вдихніть і уявіть собі, що негативні емоції ви видихаєте разом з повітрям. Доброго дня! Пам'ятайте, що рівень хвилювання є нормальним і навпаки, він лише може допомогти мобілізувати ваші ресурси на здачі ЗНО. Пам'ятай, що думки матеріалізуються, тому не слід сумніватися у своїх знаннях. Впевненість, спокій, вміння слухати інструктора, знання та інтуїція – це запорука вашого успіху при складанні ЗНО. Ти здібний і сильний. Будь впевнений в своїх силах і здібностях. Заспокойся та налаштуйся на робочий стан. Будь сконцентрованим. Не звертай увагу на поведінку оточуючих. Для тебе повинен існувати лише тест і годинник. Залишайте вільний день напередодні екзамену, щоб ще раз переглянути матеріали та окремо зупинитися на складних питаннях. Читай завжди уважно завдання до кінця. Зрозуміти завдання з перших слів – це надійний шлях до правильного виконання. Завжди перевіряй себе, навіть якщо відповідь легка і однозначна на перший погляд. Довірся власним знанням, інтуїції, і вони разом з твоїм логічним мисленням допоможуть прийти до успіху та успішного розв'язання тесту. Звечора підготуй одяг, документи та інші необхідні речі. Вам на ЗНО!